Чому для наших батьків так важливо, що скажуть інші, сусіди, родичі і так далі? Як їм пояснити, що чужа думка зовсім не важлива? Це реально нібито проблема. Я зараз зазвичай, тут важливо додати зазвичай, тому що я вважаю, що покоління X, ну, наших батьків, там, воно дійсно таке, а що скажуть сусіди? А як нам, як ти думаєш, чого так склалося взагалі, що для них це так важливо? Пережиток Радянського Союзу, тому що тоді колективна відповідальність була, і ти мусив бути як під копірку. Наприклад, як це не стати комсомольцем, як не вступити до компартії? Всі як один вступали до цієї компартії. І я спілкувався нещодавно зі своїм науковим керівником, і він мені таку думку класно сказав, це було для мене дуже цікавим. Дивись, що травмувало свідомість українців дуже сильно після розпаду Радянського Союзу. Що травмувало свідомість українців дуже сильно після розпаду Радянського Союзу? Що люди, які не погоджували з Радянським Союзом, вимушені були дружити з тими, хто його максимально підтримував. І та людина, яка раніше казала, що типа, ну, писала кляузи постійно, скаржилась, всіх здавала, знаєш, от, ну, особливо під час війни. Зараз починає, ну, змінювати свою, ну, точку зору. Зараз вона не змінює, вона вже мертва, скоріш за все, бо це було дуже давно. Але коли Україна стала вільною, для неї змінити свою думку було дуже складно. І це стик поколінь. Коли одне покоління, яке постійно нило, писало кляузи і здавало один одного, вимушено було жити з новим поколінням, яке розуміло, що треба піднімати свою сім'ю і бути самостійним. І це дуже важливо для розуміння українців, що нам треба викреслити абсолютно все радянське, що в нас було. Ну, саме політичне, радянські погляди і так далі. Тому що воно є абсолютно зросійщеним і від імперських замашок відрізняється мало чим. Директорські місця, наприклад. Кайф, я з тобою дуже сильно погоджуюся в цьому питанні. Мені подобається. Тому тоді була така відповідальність. А що скажуть інші, якщо я не вступлю до компартії? А що буде, якщо не стану там комсомольцем і так далі? І це робило нас дуже обмеженими. Це не давало нам свободи. Да, під час Радянського Союзу були якісь таланти. А що зробиш? Ну, люди такі, вони будуть адаптуватися і виживати в будь-якому середовищі. Але це не робить це правильним. І виходить так, що пригнічувалась... Ну, дуже сильно пригнічувалася історія. Да. Історія індивідуальності і особистості кожного. А ще дуже важливо, що після того, як ми пережили ці всі гулаги і все інше, ну, коли українці стикалися з цим, коли їх відправляли в Сибір, ну, тобто, ну, це максимально знищувалося все українське. Після того вони вимушені були підтримувати компартію. Їх батьки підтримували після того компартію. Їх діти підтримували компартію. І це травмувало українську свідомість. Тому, щоб такого більше не було, я рекомендую мінімізувати російський контент, не дивитися цю маячню, не вестись на зросійщену тенденцію з приводу того, що ми маємо жити так, як жили раніше. Я сьогодні репостив собі девіз Макларена цього року. Наше минуле має підживлювати наше майбутнє. Але це має бути не минуле радянське, а минуле... Бо радянське це не наше минуле, ну, так, камон. Це боротьба була. Ну, тобто, все частіше я приходжу, наприклад, до висновку, що ми дуже багато століть жили просто-напросто колонією були фактично. І коли ти згадуєш дуже багато речей, а вчора в Києві, наприклад, перейменовують проспект Перемоги, і люди все одно, типу, срач виникає. Навіщо ви проспект Перемоги перейменовуєте? А насправді проспект Перемоги так назвали на дату 40-річчя Великої Отечественної війни. На 9 мая. Вони щороку придумували, ну, тобто, якийсь ювілей, коли був, потрібно було якийсь топонім, який був реальним, історичним, наприклад. Там у нас Берестейський проспект називався він. Його перейменували на 40-річчя. В той момент і люди звикли і говорять, ну тепер ж це ж у нас буде інша перемога, чого ми перейменовуємо. А в цей рік, коли перейменовують проспект, вбивають Стуса, наприклад, в 85-му році, і відволікають увагу, наприклад, тим, що у нас зараз якісь пишні такі події відбуваються. Тому дуже важливо пам'ятати історію, контекст і не зациклюватися на цьому, але завжди робити висновки і продовжувати рухатися і розуміти, що у нас максимально немає нічого спільного з тим східним сусідом. Максимально немає. Нічого і не буде. Я сподіваюся дуже сильно.
Ми реально старіємо, Спартак, відповідаю. Але це непогано.